Напередодні у місцевих телеграм-каналах з'явилися фотографії зі списками будинків і їх пошкодженнями в окупованому Северодонецьку. Знести росіяни вирішили 136 багатоквартирних будинки. Начальник Северодонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк каже, таким чином росіяни намагаються повернути людей у місто, аби зібрати більше особистих даних для проведення так званого референдуму. А уцілілі помешкання хочуть заселити окупантів. По факту виглядає так, що окупанти фактично привласнюють ті житлові приміщення, які вціліли у місті, розміщують там якихось завезених представників адміністрації, якихось військових, поліцейських, поліцаїв, яких вони навезли у місто. Разом з тим місцевому населенню оголошують, що той, хто не приїде, не заявить свої права на свою власність, то її втратить. За словами Стрюка, окупаційна влада не готується до опалювального сезону. Води, світла та газу у місті досі немає. Фактично у нас зруйновані два теплогенеруючих підприємства. Десь, може, залишились один із двох котлів на ТЕЦ або на СТКЕ щось вціліло. Але разом самі підприємства мають ушкодження, які потребують повної капітальної заміни. Тому відновлення теплопостачання у місті за тих умов, які на теперішній час є, фактично є неможливим. Начальник Северодонецької районної військової адміністрації Роман Власенко каже, росіяни видають об'єкти, які були побудовані або відреставровані українською владою за власні досягнення. Вони відкривають типу відремонтовані об'єкти, це ті об'єкти, які ми будували останні там 2 роки. Где-то там 99% была готовности, они вывеску меняют с украинского языка на русский и рассказывают, вот как мы помогли там Меловому Марковке или тому же самому Новоайдару или Счастью, и в Чмырёвке садик открывают под Старобельском и рассказывают про позитивные моменты в Народной Республике. На прибирання завалів та налагодження інфраструктури окупанти залучають жителів Російської Федерації, каже Роман Власенко. Ці случаї, коли там то шахтерів приглашають з Росії, тому що вже наших шахтерів мобілізували, приглашають учителів, воспитателів в садики з Російської Федерації, тому що наші либо відмовляються, либо просто нету вже людей, які вони повиїжджали всі на свободную Україну. Заробітну плату росіянам окупанти не платять. Відеозвернення про це виклали працівники Московського водоканалу напередодні. Відео записане біля Палацу культури у місті Щастя, що на Луганщині. Є такі прецеденти, такі факти, коли просто робочі з Росії приїжджають, працюють на якихось там направленнях, возможно, разбирают завалы, возможно, где-то что-то восстанавливают, и к ним подходят военные ЛНРовские и просто силой забирают их в военкомат оформлять на фронт. Разбираются потом, отпускают, не знаю, во всех ли случаях, но те варианты, те случаи, которые мы знаем, то рабочих отпускали. Загалом, за словами Сергія Гайдая, Луганська область повністю не окупована. Під контролем ЗСУ тримається Білогорівка та Верхньокам'янка. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному. Донбас.